Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигриб-тест. Є знижки на Гастріджем. 20% в аптеках Подорожник, Бан та Ощад. Ну що, почнемо ми з футболу, тому що збірна України зіграла свої поєдинки у Лізі Нації. Ще два поєдинки, вже 4 матчі зіграли українці. Поки що вони посідають останнє місце у своїй групі. Після дуже невдалого вересневого етапу, коли ми два матчі поступилися, у жовтневому етапі ми вже зіграли ще два матчі. Здобули 4 очки, перемогли команду Грузії з рахунком 1-0, єдиний м'яч у грі забив Михайло Мудрик. І зіграли в нічию з командою Чехії 1-1 з пенальті. Реалізував пенальті цей Артем Довбик, зрівнявши рахунок у цьому поєдинку. 4 очки, і поки що ми на останньому місці. Але, в принципі, група достатньо рівна. Є шанси навіть на те, щоб поборотися за перше місце. Звичайно, лише теоретичні, але вони є. У будь-якому разі у нас в листопаді чекають ще виїзні поєдинки проти команди Грузії та проти команди Чехії. Для того, щоб сподіватися на перше місце, нам потрібно 2 перемоги. Здобути їх буде дуже складно, тому що на даному етапі, як на мене, збірна України не демонструє той рівень гри, про який можна було б говорити, що це команда, яка готова перемагати всіх і вся. Ну, але будемо вболівати і чекати листопадового чину, скажімо так. Починається відбір, почався вже відбір до жіночого мундіалю з футзалу. Дуже довго FIFA так розкочегарювалася, і ви от вирішили провести чемпіонат світу з футболу, з футзалу серед жінок. І в кваліфікаційний раунд запрошена так само збірна України. Українки зіграли вже свій перший поєдинок, зіграли невдало проти команди Франції, поступилися з рахунком 1-3, і сьогодні вони зіграють проти команди Північної Ірландії. В принципі, знаєте, якщо на тлі виступів чоловічої збірної, яка посіла третє місце загалом на мундіалі, поступившись лише бразильцям та аргентинцям, то ми так само сподіваємось, що і дівчата підтримують цей почин, але поки що старт невдалий. Хоча, відверто кажучи, і українці на мундіалі самому стартували так само невдало, поступили з аргентинцями, але потім дійшли аж до півфіналу і здобули бронзу, перемігши в матчі за третє місце Францію. Будемо сподіватися, що от з французами невдало зіграли українки, але це буде останній невдалий поєдинок для нашої збірної. І далі вони будуть лише перемагати і проб'ються до фінальної частини чемпіонату. Чемпіонату світу, пробного чемпіонату світу серед жінок, з футзалу серед жінок. Хокей. Чемпіон України «Сокіл» готується до старту в континентальному кубку з хокею. Київський «Сокіл» на правах чинного чемпіона отримав пряму путівку до другого раунду континентального кубку з хокею. Це єврокубки, але хокейні. І справді «Сокіл» у минулому сезоні став чемпіоном, і як наслідок він буде представляти Україну на міжнародній арені. Першими двома суперниками киян за підсумками жеребкування стали італійський «Рітен» і словенський «Єсеніце». Ще однією командою квартету став чемпіон Хорватії «Сисак», який у першому раунді здобув 3 перемоги. Вже завтра відбудеться перша гра. Зазначимо, всі 3 матчі в групі «Сокіл» проведе 18-20 жовтня на льоду Рітена в Італії. Тобто буде всі поєдинки грати на виїзді «Сокіл». Ну, зараз у нас такий спорт, що ми змушені грати всі поєдинки лише на виїзді. До наступного раунду проб'ється лише переможець квартету. Достатньо складно буде «Соколятам» пробитися до наступного раунду, тому що достатньо вікова команда. Та, в принципі, зараз та ситуація, яка склалася у Федерації хокею України, ми обов'язково про неї трошки пізніше поговоримо. І навіть під загрозою старт нового чемпіонату, тому що він вже мав початися, але він ще не починається. З чим це все, чому це все відбувається, ми колись розберемося докладніше. Ну, а поки що будемо болювати за «Сокіл» у континентальному кубку. Ну і ще одна новина, вона для нас зараз дуже актуальна і дуже релевантна. В Іспанії завершилися міжнародні спортивні змагання «Арнольд Класік». «Арнольд Класік Європ» серед ветеранів війни та поранених військовослужбовців. Українська національна збірна вперше брала участь у цих змаганнях та здобула рекордні 188 медалей. З них 84 золотих, 58 срібних та 46 бронзових. У турнірі загалом взяли участь представники 5 країн світу. Окрім України, були ще ветерани зі Сполучених Штатів, Естонії, Ірландії та Нідерландії. Вони змагалися у таких дисциплінах – жим лежачи, аербейк, веслування на тренажері та ривок гирі. З численними нагородами українські герої вже повернулися додому. Ще ми їх і вітаємо, і безмежно пишаємося їхніми звитягами. От такі от новини спорту у нас були сьогодні. А ми знаємо і цього хлопця. І ми знаємо не тільки цього хлопця. Ми тільки в п'ятницю повернулися з Чернігова, познайомилися там з засновниками громадської організації «Серцевір». Це якраз організація, яка займається реабілітацією військових, ветеранів і допомогою їхнім сім'ям. Такою, і нам
нам розказали, що ця команда з Чернігівщини, хлопці поїхали на ці змагання в Іспанію. Як приємно було побачити за декілька днів результати. Якщо можна, покажіть, от, власне, їхня сторінка в Інстаграм. І вони, знаєш, вони так казали, типу, ми якось побачили, що в Чернігові нікого нема. А як так? Добре, піду, каже. Да? Сергій наш, так, да? Так, який так. Був у фільмі. А я згадаю історію, коли ми були з тобою в травні місяці, коли були панелі на Superhuman у Львові. І там так само дуже багато приходило спортсменів, які хотіли реабілітовуватися і казати, що типу, для нас спорт, ми все життя займалися спортом. Зараз у нас, можливо, інші трошки вимоги до життя, але ми хочемо повернутися в цей спорт. І було безмежно приємно, коли дуже багато волонтерів, які приїжджали, казали, ми готові вам запропонувати. І дуже багато секцій безпосередньо тоді у Львові. Вони, які говорили про те, що ми готові взяти і готові на реабілітацію. Тому безперечно, що це дуже важлива для нас тема. І всім бажаємо перемог, всім бажаємо щасливого майбутнього. Всього вам найкращого і гарного вам ефіру. Чернігівські стронгмени, ви круті. Клас. Кайф, це в Іспанії.